Це роутер. Це роутер Asus Zen Wi-Fi. Бачите, такий коробас в мене. Це BD4 Outdoor. І ви такі, що таке Outdoor? Це, мабуть, Outlander, як у Mitsubishi. Ні, ніфіга. Це в нас Outdoor, це зовнішній роутер. Не просто зовнішній роутер, він може бути звичайним роутером, звісно. 2,5 гігабітний, 4-ядерний процесор з 1,5 ГГц процесором. В принципі, з 1,5 ГГц. Потім нормальна така собі пам'ять 512 МБ. Це в нас RAM і флеш в нас 128 МБ. Зараз поясню, до чого я таку акцентую саме про 512. Бо я позиціоную цю штукенцію як точку доступу зовнішню. Не тільки роутер. Давайте так, IP65 захист від дощу та пилу. Прикольно? Прикольно. А тепер далі. PoE. PoE інтерфейс. Power over Ethernet. Йому для підключення живлення потрібно лише подати живлення через RJ45 порт. Через звичайний дріт мережевий. І він це буде, він з'їсться і буде працювати без додаткового звичайного живлення від розетки. Так, і тут вже такі, знаєте, інтрига. Потім це Wi-Fi 7 роутер з індексом швидкості BE3600. З чим у нас? Multi-link connection, з бімформінгом, з OFDMA, звісно, 4К CAM, це усі такі фішки Wi-Fi 7, ці Wi-Fi 6, коротше. Без Wi-Fi 6 ГГц, але в нашій країні поки що він не працює нормально. І, до речі, Wi-Fi 7 це не тільки Wi-Fi 6 ГГц. Почитайте, будь ласка, стандарти, описову частину стандарту Wi-Fi, саме 7-го, і там не обов'язкова наявність 6 ГГц. Чи як ви думаєте, країни, де заборонено 6 ГГц використовувати, що там, Wi-Fi 7-го не буде? Буде. Ну, ось вам і відповідь. А що цікаво, є ось таке кріплення, можна кріпити, ми зараз ще подивимось, як це кріпиться, ми, звісно, його розпакуємо. Можна кріпити і на стовпи, і на, наприклад, там десь на стелю, я не знаю, можна кріпити багато варіантів. І саме ще цікаво у цьому всьому, це ж те, що окрім того, що ви можете використовувати зовні, ви можете використовувати як повноцінний роутер усередині, при тому, що це меш-роутер. Ви можете його розширювати покриття. При тому, ви зараз мені задасте питання, а як же бути з PoE? Де там брати цей Power over Ethernet? Я поясню. Ми використовували ось такий адаптер 48-вольтовий, 0,5 ампер. Він спокійнесенько працює з таким PoE. Чи якщо у вас є свічі, ви можете вже якось конструювати там більш-менш нормальну професійну мережу і під'єднувати все, що заманеться. 2,5 гігабіти він тягає запросто. А от стосовно покриття, тут буде окрема тема. Бо вони заявляють 235 квадратних метрів, але це набагато більше фактично. Ми тестували на відкритій площі, там, звісно, без перешкод, є сугубо теоретична така, суцільно теоретична показник, такий теоретичний показник. Він може покривати, наприклад, 11 тисяч квадратних метрів, але ж це до нульового падіння, там кудись там є коефіцієнти потім звуження цієї частини. Я вам скажу так, 600 квадратних метрів при прямій доступності роутера він спокійно покриє. Це нормальний дім 230 квадратних метрів з якимись там перешкодами, перестінками, меблями і іншими варіантами. Тому я вірю про те, що вони кажуть, що 230 квадратних метрів, 235, як вони тут заявляють, можна покривати. Запросто. Що ми зараз робимо? Ми переходимо з вами трошечки його, розпакуємо трішечки, потім подивимось інтерфейси керування, потестуємо дальність і, звісно, будемо робити висновки. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми пішли. Ну що, ось такий Asus Zen Wi-Fi BD4 Outdoor для тих, хто хотів знаружи поставити інтернет. Звісно, сумісний з Wi-Fi, Zen Wi-Fi – це меж-точка доступу, але може бути окремим, скажімо так, девайсом. Дивіться, основні хайлайти – IP65, влагозахист і пилозахист, тобто можна розміщувати зовні, 2,5 гігабіти, 2 порти з PoE, тобто сюди не потрібно буде робити додаткове живлення, якщо у вас є
просто-напросто окремо ще отакий блок, який через PoE може видавати, чи через PoE Ethernet адаптер, чи через PoE switch від мінус 30 до плюс 60, і, звісно, в нас безшовний роумінг. На 235 квадратних метрів одна оця бляшаночка стоїть. Тепер далі. Ну, от бачите, як ми її бачимо. Data, Power подається, можна чи так, можна чи через PoE switch. Коротше, можна під'єднувати, ну, як хочеш. Це таке собі бізнес-рішення, не бізнес-рішення, як хочете. Можна через wireless, якщо там є окреме живлення, можна, ну, будь-якими методами. Тепер давайте подивимось. Ну, тут інструкції. Дроти живлення, є ось такий патчкорд, якщо він нам потрібен. Не знаю наскільки, але давайте от відразу. Є кріплення. Це кріплення універсальне. Можна на стовпі закріпити, можна закріпити до стіни. Тепер ми бачимо 3 входи. Бачите, у нас під різний діаметр дроту, кабелю. От можна там раз, прибрали, сюди кабель завели. Це гумові, оця основа гумова. І просто-напросто під різну товщину ви можете ставити різні дроти. Бачите? Так, далі. В нас тут є прокладочка, вона також гумова, щоб не було протікання ніякого всередину. Ну і тут, звісно, можете закріпити у стіну, а потім на нього отак поставити роутер. Так? Тобто взяли, закріпили, поставили. Це все добре. Далі, в нас тут 2 порти PoE IN, саме 1 і 2, тобто LAN RJ45. 2,5 гігабітний. І це, звісно, Wi-Fi 7 роутер. Живлення нам потрібно тільки, якщо ви його будете просто використовувати як одну звичайну вежу для Wi-Fi 7. Для нього потрібно, звісно, PoE адаптер чи PoE switch, якщо ви хочете використовувати саме дротове під'єднання через PoE. Все, давайте йти вже тестувати. Починаємо з загального огляду. Зовнішній, ну, у нас Dual Band, давайте перекладемо на українську мову. Посилання, до речі, в опису під цим відео. Давайте. Дводіапазонний розширюваний маршрутизатор. Wi-Fi 7, AMS, швидкість 3600 Мбіт на секунду, 2530 квадратних фунтів. Слухайте. Це приблизно 235-250 квадратних метрів. Але я вам поясню справу у тому, що вони настільки перестрахувалися. Це 230 квадратних метрів усередині якоїсь домівки цеглинної, повністю заставленою меблями. Бо на відкритому просторі я протестував там просто такі якісь невижені, в принципі, дистанції. Тепер далі. IP65, кріплення на стіну. Ну давайте, ось тут буде ліпше видно. Технологія iMesh, звісно, iMesh з Wi-Fi 7, з більшою площею покриття. Хоча вони пишуть, ну я не зрозумію, вони малу площадь пишуть. Що таке 230 квадратних метрів, якщо брати радіус? Це 8,6 метрів у длину. Ну, ми тут 15 в мене студія, воно навіть до 60% не падало. Якось так. Тепер створений для довговічності з захистом електростатичних розрядів та перенапруги. Має водонепроникний та пилонепроникний корпус зі ступенем захисту IP65. Це ми вже зрозуміли. Ну, звісно, PoE режим. Ну, PoE в нас Power over Ethernet. І тут же вони пишуть там задній двір, басейн, гараж, інші моменти. А ось вони, бачите, як вони їх покрили, там дощ йде, йому пофігу, в принципі, то своєму від мінус 30 до 60%. Оце, в принципі, клас. 3600 Мбіт. Ось, тотальна в нас швидкість у 5 ГГц 2,8 Гбіт, 2882. Тепер у 2,4 688 Мбіт, звісно, підтримує мультилінк і 160 МГц з 4К кам, і, звісно, є і OFDMA, і бімформінг. Це вже стандартні фішки у сучасних роутерах. Додаток є. І ось ми бачимо, що в нас є PoE. До речі, можна і через PoE отримати і дані передавати, і живлення, і чи можна просто через звичайну розетку живлення. А ось варіанти кріплення вони показують. Далі. Тут про антени, про охолодження дуже красиво розписали, і навіть є додаточок. А давайте у характеристики технічні зайдемо. Тут більш цікаво. Підтримує до 802.11be. Тепер в нас є
1,5 ГГц процесор 4-ядерний, формула MU-MIMO 2х2, пам'ять аж 512 МБ. Прикольно, флеш 128. Далі, це ми вже бачили. 2,5 гігабіти. Коротше, стільки усього мене цікавить Wi-Fi. Ой, мене цікавить VPN. Клієнти LTTP, OpenVPN, PPTP, WireGuard. Сервери підтримує IPsec, OpenVPN, PPTP, WireGuard і VPN Fusion. Оце так прикольчик. Оце так прикольчик. Давайте так, посилання опису під цим відео, а давайте ми відкриємо з вами вже інтерфейс керування. І тут ми бачимо відразу карту мережі, 4 ядра, завантаження пам'яті, бачимо під'єднання 2-2,5 гігабітних портів. А що там за примітка у нас йде? Фігня. Це в нас рекомендації того, як під'єднатися. Звісно, режим iMesh є. Сама по собі мережа, керування мережою, можемо створювати гостьові мережі, можемо створювати дитячу мережу, мережі розумного будинку, це вона відокремлена, щоб її не можна було зламати. Мережу VPN можна створювати і, звісно ж, багатоканальну операцію, це Multi-Link Operational. Також можна керувати прямо тут з налаштуваннями 2,4 і 5 ГГц, до речі, підтримує WPA3 персональні налаштування, радіус є, можна змінити шифрування з AES плюс GCMP 256. В принципі, все стандартно і досить нормально захищено. 5 ГГц мережа так само, WPA3 персональний. Ті самі в нас є шифрування WPA і що в нас тут? Ну, клієнтами можемо керувати. Далі, AI Protection. Класна річ. Поясню, це у колаборації з TrendMicro є можливість оцінювати безпеку маршрутизатора, блокування у автоматичному режимі, блокування веб-сайтів, які шкідливі, двобічна IPS – це система запобігання вторгненню, потім виявлення інфікованих пристроїв, вона сканує сам по собі трафік на ознаки якихось там пакетів заражених пристроїв, які, наприклад, містять якісь віруси чи трояни. Ну, батьківський контроль, є AdGuard, в принципі, тут він такий собі, базовий. Я не скажу, що тут найліпший батьківський контроль. Адаптивна QoS, звісно, є. І аналізатор потоків, але це вже більш такі професійні налаштування. По бездротовому з'єднанню. У 2.4 він підтримує канали від 1 до 13, а у 5 ГГц від 36 до 140 з підтримкою 160 МГц. Є WPS, WDS, налаштування радіус, розширені налаштування, але якщо ви нічого у цьому не тямите, то туди лізти зовсім і не треба. Є далі у локальній мережі. Розширені налаштування, тут ми можемо і 5 ГГц, і 2,4 редагувати. У локальній мережі все стандартно, з серверами DHCP, керуванням комутатором, IPTV, ну комутатором ми можемо тут Jumbo Frame вимкнути чи увімкнути і активувати прискорення NAT. Також є підтримка IPTV. У WAN. От знаєте, що саме цікаво? Окрім того, що він може під'єднуватись як статичне, автоматичне IP, є PPPoE, PPTP, L2TP, а також є здвоєна мережа WAN. Так, у такого роутеру ми два можемо назначити. Бачите, порт PoE IN1, PoE IN2, можемо відмовостійкість, у балансування навантаження, це теж підтримується. Також є в нас підтримка демілітаризованих зон, DDNS, NAT-тунелювання, ну коротше, досить розширена. Куди б ми ділися без IPv6 і VPN. VPN підтримується, ми вже говорили, PPTP, OpenVPN, IPsec VPN, IPsec VPN і WireGuard. Слухайте, ну це прикольно. Ну, крім цього, є базовий брендмауер з фільтрацією URL і ключових слів. Далі в нас вже йде адміністрування, системний журнал і мережеві інструменти. Ну і, звісно ж, додаточок. Зараз увімкну вам запис екрану, щоб ви побачили. Додаток, в принципі, повністю, це, знаєте, дуже прикольно те, що можна керувати усім. Є швидке налаштування, є керування iMesh, є керування мережами, є керування iProtection навіть, є Instant Guard, щоб ви розуміли, діагностичні усі моменти, батьківський контроль, все, що чим можна керувати, тут є. Навіть там VPN, тим самим сервера VPN, ну зараз немає доступу, я вимкнув режиму літаку, давайте увімкну, щоб бути більш об'єктивним, давайте Asus Outdoor під'єднаємо і подивимось, що в нас там.
От, будь ласка, типи підключень, перенаправлення портів, налаштування DNS, є навіть керування DNS. Коротше, це повне супроводження вашого роутеру за допомогою додатку. Так, зараз він від'єднаний, в принципі, вже я буду вимикати його, так що давайте поїдемо далі. Що ми зараз тестуємо? Нам же ж потрібно тестувати Wi-Fi, в принципі, та своєму. І ми тому беремо наш смартфон і починаємо тестувати спочатку усередині. Ми тестуємо біля роутеру, йдемо на певну відстань, де повинно бути падіння не більше, ніж 60%. А потім я його винесу на вулицю, створю такі собі ідеальні умови, і ми замірюємо відстань, а потім розрахуємо максимально теоретичне покриття. Я хочу розуміти, чи може він покрити, наприклад, там ті 230 квадратних метрів, як одна вежа. Цікаво. Давайте переходимо, тестуємо. Починаємо з тесту 2,4 ГГц. Подивіться, який засраний діапазон. Тобто тут все засрано. Ми відразу стартуємо тест. Ну, ось він стоїть в нас на столі. І ми бачимо, що в нас базове там десь пікове значення 460-470 мегабіт на секунду. Ми тестуємо у нашій студії з площею десь приблизно там під 80 квадратів і дистанція, ну така, як в принципі у трикімнатної квартири, без перешкод. Це важливо розуміти, що якщо у вас залізобетонні стіни і все інше, це дуже-дуже погано. В нього покриття від центру по окружності 250 метрів квадратних. Давайте пішли на дистанцію. Пішли. До речі, тут приблизно 20 метрів. Давайте стартуємо. І ми бачимо, що падіння менше, ніж 60%. А для такої дистанції у нас нормальне падіння – це до 60%. І це добре. А тепер знаєте що? Я зараз прямо зараз тут перемкну на 5 ГГц і покажу вам покриття тут, а потім ми перейдемо туди. І будемо відразу з вами дивитись, давайте. Ну, 2,4 нормально. Це нормальне покриття для 2,4. Для розумного будинку буде добре. Перемикаємось на 5 ГГц. Ось, Outdoor 5. Більше параметрів. Дивимось, скільки тут. Тут в нас з вами покриття 1152 мегабіта на секунду, але ви повинні розуміти, що чим ближче, тим більше коннект буде. От зараз ви бачите, яка тут швидкість буде. Саме на такій дистанції це буде більше гігабіта. Якщо вас не влаштовує, ви мені скажіть, що у вас там більше 2,5 гігабіт, ну, більше гігабіта, так? А він на повну потужність видає на отаку дистанцію. Це добре, це класний показник, в принципі, то своєму. І зараз підемо, замірюємо прямо біля роутеру. Повністю покрило. Повністю. Давайте підемо. Тепер дивимось біля роутеру. 5 ГГц Wi-Fi. Та-тарам-таратам. 1,7, 1,8. І це класні показники. Тобто цей роутер для індору дуже-дуже прикольний. Саме для середини приміщення. Зараз будемо тестувати, що зовні. Дуже цікаво. 1785 на, ну, практично там 1,5 було гігабіта у піковому значенні. Зараз у середньому буде десь 1,3, 1,4. 1421. Тож такий тест по покриттю усередині. Поїхали тестувати далі. Так, дивіться. Оця штукенця, вона дає дуже широкий вибір моментів кріплення. Ну, якщо на трубу кудись, ви зрозуміли, хомутами закріпили, є отвори. Можна у стіну до стіни, бачите, туди шурупами, так, то затягнути треба, все добре. Тепер протягується дріт сюди понизу. Понизу тут в нас є, бачите, ось ці гумові отвори для того, щоб кудись його пропускати. І у такому режимі він буде просто-напросто сюди зайде, і тут зараз ми його закріпимо. До речі, як працює POE, ну давайте відразу вам покажу, як працює POE адаптер, який я вам показував. От я зараз вмикаю
І все. І роутер в мене увімкнувся за допомогою одного RJ45. Бачите? Тобто мені залишається лише його замонтувати тут. І все. І він в мене буде тут працювати. Ну, звісно, я тут 2 гвинта, я їх закручу і буде вже він в мене замонтований. Ми це зробили для тестів. Так, і тепер, щоб далі тестувати, нам потрібно зробити сервер. Ну, звісно, що замулювати. І будемо зараз тестувати його на покриття. Ну, звісно ж, можна було б закріпити тут, але мені потрібно буде його вже прикрутити, щоб дроти не рухались. Спочатку тестуємо 2,4 біля нього. 2,4 діапазон, біля роутеру ми бачимо 380, 390 мегабіт, 400 навіть мегабіт, 410, та ладно, стой, зупинись. Стій. 409 мегабіт на завантаження і на вивантаження десь приблизно 170, 150, 170. Так, давай мені камеру, ти залишайся тут, а я пішов гуляти з телефоном. Буду іноді показувати, як далеко я пішов. Так, дивіться, наша мета зараз відійти десь, дуже далеко кудись, бо покриття 250 квадратних метрів – це досить велика площа. Давайте тут зараз стартанемо. І це, щоб ви розуміли, вже така собі відстань. Так, дивимось. В нас зараз воно пробиває, але це, як ми з вами розуміємо, відстань досить цікава. 50, 30, 50, 25. Воно падає. Ми на вулиці, боже. Я роутер тестую на вулиці. Досить таке собі, я вам скажу. Давайте 35 на десь в середньому 20. Зараз ми порахуємо метри великими кроками. Так, пішли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Десь приблизно 22 метри пряма відстань. В принципі, якщо брати по окружності, зараз повернемося, порахую, яку площу воно покриває для 2,4. Для 5 зараз ми замірюємо. Дуже цікаво. Так, 5 ГГц під'єднали. Зараз я покажу тобі, з яким коннектом. Так, де там воно? Asus Outdoor. 5 ГГц. 2,4 зараз законектилось. Не було видно, так? Ну ладно, зараз ми побачимо вже. О, все, поїхали. Щось відсвічує. Так, тепер біля роутеру в нас один щось у нас з... А знаєш чому? Мабуть, ноутбук. Нам потрібно порахувати тут саме площу. Ноутбук просто-напросто в нас більше 22 метрів вже падає. Ноутбук у нас без зовнішнього живлення. І сам по собі тест, сам по собі сервер може не дуже велику потужність видавати. Так, 1,2 на 1,6. Давай, я пішов, зараз буду метри рахувати. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 15, 18, 19, 20, 22. Давайте 23 відійдемо. Так, пробуємо тест. О, а тут покриття ніфіга собі. Це роутер далеко. Підемо далі. Я думаю, що потрібно збільшувати дистанцію. 2,4 не дуже, я вам скажу. А от 5 ГГц, 2,4 давно вже в таких роутерах вони не такі хороші, як є. Давайте зараз подивимось, скільки буде. Є. 20. 800 на 500. Давайте підемо далі ще. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Так, слухайте, давайте так. 40 приблизно.
Це вже аж там у нас наш роутер. Та блін, твою наліво. Ні, не падає. Немає сенсу робити. Давайте. 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18. Бляха-муха. Це вже просто далеко. Слухайте, і скільки я його буду ходити? Уявіть собі ділянку, яку він покриває. Тож, я вам скажу так, це дуже непогано. Давайте, 300 мегабіт, далі вже не будемо відходити, досить таке суттєве падіння. 300 на 200... на 236. От дивіться, я буду йти і показую вам відстань. О, птахи. Показую вам відстань, куди аж роутер був у нас встановлений. Оце я до нього йду. Тобто уявіть собі, ось він. Ось він стоїть наш роутер. Як ви розумієте, це просто неймовірна відстань. Слухайте, ну у 2,4 не так, а от у 5 ГГц прям топ-топ. Ну що ж, давайте підемо вже порахуємо площу. Ну що, потестували? Давайте так. Ось дивіться, десь у середньому ми брали 25 метрів. Можна і 40, і 60, пряма відстань на вулиці, без перешкод, звісно, він буде покривати. Є коефіцієнти падіння для розрахунку. І якщо брати, ну, що в нас, от площу покриття, так, це в нас S, по суті. А ну давайте, де в нас тут текст? Давайте. Це в нас площа покриття, нам потрібно її вирахувати. Да? Пі, ну давайте ми пі позначимо так, помножити на r квадрат, так? Отак от, приблизно. І в нас виходить, що якщо в нас 25, давайте маленьким зробимо, 25 в нас у квадраті, так, це в нас 625, помножити на 13, 14, 16, це в нас 1963 квадратні метри. Це суто теоретичне покриття без коефіцієнтів на відкритій площі. І так будь-який роутер зможе, в принципі, та своєму. Це для 2,4. Це, в принципі, зможе. Коефіцієнт звичайної домівки з мінімальними якимись стінами – це 40%. Помножити на 0,4 – це вже 785 квадратних метрів. Якщо додаються якісь бетонні, залізобетонні конструкції і додається ще меблі, додаються, то ще в нас 0,55% і у нас виходить 431 квадратний метр. Це більш ніж достатньо, це підтверджує покриття, але ж це до нульового падіння буде розрахунок, щоб ви розуміли. Тому ми підтверджуємо, покриття дійсно класне. Якщо брати 230, вони, звісно, перестрахувалися, бо він може покривати набагато більші площі. Ну, вибачте, що таке 230 квадратів? Може, якщо розрахувати приблизно, наприклад, радіус, то це лише 9 метрів. А тут в нас тільки на першій дистанції усередині було метрів там 15. Вибачте, але це нормально. А якщо брати для, наприклад, відстані там, 46, там у нас було 50, 60, 60 це в мене було дуже велике падіння. Давайте 45 на 45 помножимо на 13, 16, так? То це буде 6360 квадратних метрів. Так? Помножимо на коефіцієнт падіння і помножимо на коефіцієнт ще падіння у нас з перегородками бетонними 1400 квадратних метрів, якщо він розташований усередині. Це до нульового падіння, є такі коефіцієнти. А нам же ж до нульового не можна, нам можна лише 60% падіння, тому ми ще там помножимо залишково там 0,40, це буде десь приблизно 550 у 5 ГГц Wi-Fi. Це прикольно, але це при розташуванні СЕУ посередині. Це прикольно. Коротше кажучи, я готовий пройти та зробити висновки. Ну що, побачили? Але ж я обіцяв вам казати всю правду і скажу вам так, що в ньому є деякі вади, які мені не сподобались. Вибачте, при IP65 для вуличного роутеру білий колір. Ви ж не серйозно? Коротше, замурзаний.
Півгодини роботи з цим роутером, він вже замурзаний, ми відчистили його, звісно. Але вже, я вам скажу, таке собі. Якщо він повисить там тиждень-другий, то, вибачте, він буде чорнючий. Чому його чорним відразу не було робити? Чи темно-сірим? Тепер далі. Розташування цих портів. Якщо ви робите горизонтальне розташування отворів для дротів, вибачте, чому не зробити горизонтальне розташування цих LAN-портів? Їх же ж незручно, воно як його монтувати? Дріт-менеджмент просто нульовий. Це моє фе, яке я сказав. Ну і третє, це ціна. Трохи кусюча, але це вже на колір і смак, усі фломастери різні. Коротше, я рекомендую якісний роутер, прикольний, меш-мережу можна будувати величезну. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.